Інвестиції в ефективність. Офіційний дистриб'ютор корпорації «АХКО» компанія «Цепелін Україна» розширив модельний ряд пропонованої аграріям техніки. Презентували новинки в Києві на міжнародній агропромисловій виставці «Агро-2016». Ключова прем'єра – колісний трактор «Фендт 1050 Варіо». Це найпотужніший представник серії, яку корпорація «АХКО» створила як новий сегмент на ринку – сегмент колісних тракторів класичного компонування потужністю 380-500 кінських сил. Вони поєднують високі тягові характеристики з відмінною маневреністю. Трактору під силу як виконання важких польових робіт, так і транспортних. Ще однією особливістю концепції є порівняно невелика вага – всього 14 тонн без баластування. Це дозволяє виходити в поле раніше і працювати до пізньої осені. Інтерес до трактора підігрівало й те, що «Фендт» тисячної серії – нова унікальна розробка. Не тільки абсолютно новий сегмент тракторів відкриває. Він сам по собі є абсолютно новим трактором, новою розробкою во всьому, починаючи з нового двигателя, нової трансмісії, нової концепції повного приводу, новой кабины, новой гидравлической системы. То есть в этом тракторе все новое. «Фендт 1050 Варіо» пропонує аграріям нові стандарти продуктивності. Двигун «МАН» розвиває 500 кінських сил. Максимальний крутний момент становить вражаючі 2400 НОМ, всього при 1100-1500 обертах за хвилину. Трактор оснащується інноваційним інтелектуальним незалежним повним приводом. Система без втручання оператора автоматично розподіляє крутний момент між мостами залежно від зміни умов роботи. Оцінять аграрії і гідравліку продуктивністю до 430 літрів за хвилину. Поряд з потужністю трактор пропонує і нові стандарти економії пального. Концепція низькооборотистого двигателя в першу чергу для чого? Для того, щоб «Фендт» в очередний раз доказав своїм пользователям, що це найекономічніший трактор. І в сегменті до 500 лошадиних сил, в новому сегменті, я думаю, що він ще всіх нас удивить своєю економічністю. Крім «Фендт 1050 Варіо», українським аграріям будуть доступні інші моделі серії. 1038 Варіо на 380 кінських сил, 1042 Варіо на 420 і 1046 Варіо на 460 кінських сил. Інша прем'єра – зернозбиральний комбайн Massey Ferguson T7. Машина добре зарекомендувала себе на ринку США, де відома під брендом Gleaner. Від звичних роторних комбайнів новинку відрізняє проста конструкція із запатентованою системою обмолочування та сепарації з поперечним розміщенням ротора. Зібрана маса не ущільнюється і не змінює напрямок руху під час переміщення від похилої камери до ротора. Як результат, мінімальне пошкодження зерна і менша порівняно з конкурентами потреба в потужності. Така концепція особливо ефективна на високопрожайних посівах. Новое поколение комбайнов мы завезли в Украину в прошлом году для тестирования. Комбайн испытывался в Черниговской и Херсонских областях на разных культурах. Большая производительность, то есть скорость независимо от условий, которые на поле. Это роторный комбайн, который не боится зеленки. Комбайн, который не травмирует зерно. Мы отработали на ранних зерновых, на мелкосемянных, на сое. И с этого года мы начинаем официально его продавать. В сегменті посівної техніки компанія «Цепелін Україна» представила однодискову сівалку Challenger 9830NT. Від інших моделей серії новинку вирізняє не причіпний, а вбудований бункер. Сівалка має ширину захвату 9 метрів 10 сантиметрів, систему посекційного управління нормами внесення насіння і добрив та бездротовий контроль забивання в будь-якій точці. Доповнила продуктову лінійку Challenger просапна сівалка моделі 9108 з новітньою системою Precision Planting. Це перша сівалка Challenger, розроблена для точного землеробства. Крім брендів корпорації «АХКО», «Цепелін Україна» пропонує техніку інших відомих компаній. Серед них – французький виробник оприскувачів «Берту» та канадський виробник посівних машин «Борго». На «Агро-2016» компанія представила самохідний оприскувач «Берту Раптор». Ця техніка зарекомендувала себе надійністю та високою продуктивністю. Кліренс в 1 метр 80 см дає змогу обробляти культури на пізніших стадіях розвитку, а інноваційна система стабілізації штанги не втрачати ефективність обробітку на нерівностях. Бренд «Борго» в Україні відомий вже понад 15 років.
Весь цей час канадські сівалки допомагають українським сільгоспвиробникам бути ефективними навіть у найбільш кризові періоди. Можливість працювати одним агрегатом за всіма популярними технологіями, високі швидкість та якість сівби, надійність у найважчих умовах гарантують ефективну роботу і економію витрат. На Агро-2016 Цепелін Україна представила широкозахватну однодискову сівалку нового покоління Борго 3720. Сівка 3720 дозволяє мінімізувати затрати на польову обробку предпосівну. Тобто машина може сіяти в абсолютний ноль. У нас багато клієнтів сіють просто в стерню підсолнечника. Также сіялка легко конфігурується під посів по обработаним полям. Спаханим, продискованим. За 30 хвилин всі сошники можуть бути сконфігуровані таким образом, що вона буде легко производити посів по обработаній землі. В новому році портфель продукції «Цепелін Україна» поповнив бренд «Крампе». Німецька родинна компанія спеціалізується на виробництві причепів, пропонуючи широкий асортимент для перевезення всіх видів сільськогосподарських вантажів і не тільки. В Україну спочатку постачатимуть бункери-самоскиди серії Big Body. Техніку «Крампе» вирізняє висока якість. Саме завдяки цьому невелика компанія змогла успішно закріпитися на світовому ринку. Лозунг фірми «Крампе» звучить як «качество на колесах», і вже на протяженні 30 років фірма «Крампе» производить качественний продукт. Тобто з цим продуктом ми виходимо на ринок України. Цепелін Україна відзначила інтерес до новинок, і не лише з боку агрохолдингів, а й середніх та малих господарств. І щоб цей інтерес матеріалізувався в нинішніх складних економічних умовах, компанія пропонує низку фінансових програм. Вибір фінансового інструменту є одним із определяючих факторів наших аграріїв в приобретенні техніки і осуществлення капітальних інвестицій. В связи с чем мы всегда уделяли очень важный акцент на разработку именно того инструмента, который бы соответствовал текущим потребностям. Мы сейчас движемся в двух основных направлениях. Это разработка максимально удобного и доступного инструмента в гривневом финансировании, в рамках банковского финансирования. И второй инструмент – это лизинговое финансирование в иностранной валюте, которое бы позволило удешевить стоимость заемного ресурса для компаний, которые имеют источники хеджирования валютных рисков. Виведенням нової техніки компанія «Цепелін Україна» підтвердила незмінність стратегії на забезпечення аграріїв широким спектром рішень для підвищення продуктивності та економічності робіт.